Військова служба за контрактом – це гарантія стабільного грошового забезпечення, додаткові грошові виплати та винагороди, вільний вибір місця та умов служби по всій території України, можливість зробити кар'єру, якісне безкоштовне медичне обслуговування, можливість отримання заочної вищої освіти під час служби, в тому числі за рахунок Міністерства оборони, щорічна відпустка від 30 днів, право на отримання безкоштовного житла, право на пенсію після 25 років вислуги. Нині на Черкащині проводять набір громадян віком від 18 до 60 років на військову службу за контрактом. Адже створення компактного, технологічно сучасного і професійного війська, здатного відвернути будь-яку агресію проти нашої країни чи зазіхання на її територіальну цілісність, залишається основним завданням держави у сфері оборони. Військовослужбовцям Збройних сил України держава гарантує стабільне грошове забезпечення, яке з 1 січня 2016 року підвищено від 7 до 12 тисяч гривень, одноразову матеріальну допомогу впродовж року, виплату грошового забезпечення на оздоровлення, щорічну відпустку від 30 діб, професійне зростання, безкоштовне медичне обслуговування в закладах Міністерства оборони України. Переваги контрактної служби – це перш за все збільшене грошове забезпечення, яке з 1 січня 2016 року було суттєво збільшено. Якщо раніше солдат отримував 2300, мінімальна плата була, зараз він стартує від 7 тисяч гривень. Тобто 7-8 тисяч в залежності від посади, досвіду проходження служби. Це перша така перевага. Друга перевага – безкоштовне медичне обслуговування в закладах Міністерства оборони. Можливість отримати безкоштовну заочну освіту за рахунок Міністерства оборони. Це людина, яка вже уклала другий контракт в Збройних силах і пов'язує там своє життя, допустим, з Збройними силами, або може вона відслужить 2 чи 3 контракти. Право на пенсію – 25 років вислуги має контрактник, офіцер. 25 вислуги, має право піти на пенсію. Додаткові відпустки на навчання, творчі та інші, вони всі оплачуємо за рахунок держави. Крім того, крім основного грошового забезпечення, військовослужбовець також раз на рік отримує матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань і грошову допомогу для оздоровлення. Як правило, її беруть, коли йдуть у відпустку. Ну і щорічна відпустка від 30 діб, яка потім збільшується в залежності від вислуги років. Перш за все, намагаються спрямувати на ті спеціальності, які потрібні Збройним силам, щоб людина після отримання, наприклад, заочної вищої освіти, вона розглядала, наприклад, це як перспективу продовження кар'єри офіцером. Тобто, отримавши вищу освіту, закінчивши 3-місячні курси офіцерів, йому присвоюється офіцерське звання, і далі він продовжує свою кар'єру вже на офіцерських посадах. Приймаємо на контрактну службу від 18 до 60 років, зараз поки триває у нас особливий період. В мирний час – це від 18 до 40 років. Наявність не менше, ніж базова середня освіта, придатність за станом здоров'я до служби в армії і професійно-психологічний відбір, що людина придатна теж до служби в армії. Із кандидатами на укладання контракту обов'язково проводять співбесіду кваліфіковані психологи. Також перевіряється рівень стресостійкості та виключаються суїцидальні ризики. Нині все більше і більше охочих піти на контрактну службу. Перш за все, людей приваблює гідна заробітна плата та повний соціальний захист. Якщо минулого року за весь рік у нас приблизно було, не те, що минулого року, минулі роки, порядка 50-70 осіб за весь рік, які підписували контракт. Як правило, кількість бажаючих і кількість підписавших контракт, вона приблизно була однакова, що відпадали лише люди, які отримали там раніше судимість там, або там по стану здоров'я, то, в принципі, всі решта, як правило, контракти підписували. Тобто не було у командирів, наприклад, частини великого там, так сказати, поля для відбору людей. Тому що якщо людина вже звернулася, вона придатна по стану здоров'я там, і нема яких явних у нього там, допустим, виражених там
там, ні сюди ми, ні туди, то його, як правило, брали. Та зараз, по-перше, що людей стало більше, от, з'явилася можливість проводити конкурсний відбір. Повертаючись до того, що я казав, це ж 50-60-70 чоловік в минулі роки, то зараз з початку року майже вже виходимо на ту саму цифру, вже 13 контрактників, вже, контрактів вже підписано з командирами військових частин. Порядка 30 чоловік зараз знаходяться на оформленні документів на різних стадіях. І багато людей звертаються за консультаціями. От. Побільше у відсоток людей, які відсуваються, відповідно, раніше судимі особи. От. Потім люди, які теж як схильні до там, зловживання, вони, наприклад, в частинах вже служили, там характеризуються негативно, зараз зарплата збільшилась, люди хочуть повернутися. Ми таких людей виявляємо. От, і відмовляємо ми за морально-діловими якостями. Взагалі, на перший квартал нам завдання набрати 59 чоловік. От. Тобто ми не гонимося за кількістю, наше зараз основне завдання – це якість. Андрій Похилюк розповідає, що вже давно мріяв про військову форму та звання. Тож, коли його скоротили з попереднього місця роботи, не задумуючись, пішов до військкомату. Раніше працював в Національному банку. Після скорочення вирішив піти на контрактну службу, тому що давно вже хотів бути військовим. Тим більше, зараз така ситуація в країні, що я вважаю, що кожен, вважаючи, що це чоловік, повинен пройти через це. Підписав контракт, зараз служу. Достойна заробітна плата відіграє не останню роль для тих, хто обирає військову службу за контрактом. Сергій Запорожець каже, що саме це і стало ключовим у прийнятті ним цього рішення. Прийшов на контракт в цьому році. Звання мене рядовий солдат. Ну, чому пішов в армію? Тому що гідна заробітна плата, гідна робота. Ну, хочу служити українському народу. Дедалі більше лави Збройних сил України поповнюються прекрасною половиною людства – ніжними та тендітними жінками, які, до речі, гідно несуть службу та розвінчують усі міфи про те, що захищати країну можуть лише чоловіки. Контракт підписала вже 3 місяці назад. Погодилась на це, тому що є якась впевненість в завтрашньому дні, а підняття заробітної плати точно так же, а соціальний захист є. І також, в першу чергу, хочеться показати приклад всім іншим про те, що не лише чоловіки можуть служити, захищати нашу країну, а й жінки. Показується приклад своєму сину про те, що потрібно не боятися армії, нічим цим страшного такого немає, а потрібно приходити і хоч чимось можна допомогти нашій країні, тим більше, коли в нас така ситуація в країні. Валентина є гідним прикладом для свого 6-річного сина, якого хоче виховати справжнім патріотом. Маленький Сашко пишається тим, що його мама військова. Він потребує, він дуже пишається. Коли там приходив в дитячий садочок, то розповідає: хлопці, у мене мама солдат, у мене мама в армії. То і всі дівчатки бігають, говорять, що розказують, що ось і ми виростемо, ми також будемо, якщо щось в нашій країні там буде, розповідають, що ну, він пишається цим. Умови відбору жінок на контрактну службу дещо відрізняються. Це зумовлено в першу чергу тим, що є певний перелік військових спеціальностей, на яких можуть брати саме представниць чарівної статі. Умови відрізняються, то що є в Збройних силах на перелік посад, взагалі по всім Збройним силам, які взагалі є посади, там є вимоги, кого можна брати, кого не можна брати, яка там фахова підготовка, не фахова підготовка, в тому числі там є графа така, на яких посадах можуть служити жінки. Це, як правило, посади пов'язані з зв'язком, медичні посади, от, там, кухарі, поварі. От. Ну, багато таких посад, які більше тилового такого характеру, не бойового. От. І саме що цікаво, що вже, як правило, всі посади от, в частинах за цей місяць, який вже був, да, збільшене грошове забезпечення, то от, чоловіки ну, йдуть, да, але жінки вже йдуть настільки, що вже посади, мабуть, вже всі зайняті. Тому що, да, от, беручи до уваги, наприклад, частини, які найближче знаходяться, от, що ми з ними працювали, то там жіночі посади всі укомплектовані.
Контрактники – це основа майбутньої армії країни. Незважаючи на те, що військова система нині переживає непростий період реформ, перші кроки для покращення та популяризації військової служби вже зроблено. І надалі планується низка заходів, які будуть покращувати матеріально-технічне забезпечення військовослужбовців. Недоліки які? Перш за все, що у нас 25 років виділялося недостатньо коштів на Збройні сили взагалі. Це не могло не дати свої результати. Зараз повернулося трошки в іншу сторону, не трошки, а в протилежну сторону. Да? Розуміли, що армія вона потрібна. От, якщо потрібна армія, то потрібні люди, які в ній будуть служити. От, а щоб люди служили мотивовані, ну, треба залучати туди контрактників. Тому що строковики – це, перш за все, там, підготовка до майбутнього резерву. От, мобілізація – це тимчасовий, як сказати, засіб збільшити кількість Збройних сил, виконати якісь завдання. А контрактники – це люди, які будуть створювати основу цих Збройних сил і подальшому служити. От, тому зараз, наприклад, не можна взяти і поміняти все, то, що за 25 років було не зроблено. Да? Недостаток речового забезпечення був, недостаток житлового фонду. От. Недостатня була підготовка. Тобто зараз намагається Міністерство оборони, керівництво Збройних сил змінити цю ситуацію. Частково вона вже змінена, частково ще потребує часу. Тож, як кажу, не можна зробити за день із нас ізраїльську армію. Да? Тобто один із кроків – це збільшення грошового забезпечення. Якщо ви прийняли рішення піти на військову службу за контрактом, вам в першу чергу необхідно звернутися до військового комісаріату, де детально розкажуть про найбільш потребувані військові спеціальності та нададуть повний список необхідних документів для оформлення. Звертатися потрібно перш за все військовий комісаріат по місцю проживання, де людина проживає, де вона перебуває на обліку. От, або якщо це, наприклад, людина не перебувала на обліку, там жінка, да? То по місцю проживання найближчий військовий комісаріат. Ну, в Черкасах, наприклад, і в Черкаському районі це наш Черкаський об'єднаний міський військовий комісаріат. От. Тобто звертатися до нас, по-перше, ми надамо консультацію, що таке служба в армії, які в неї є переваги, які там є нюанси. От. Роз'яснимо, які у нас є посади, які частини, так попередньо. Військовослужбовці, які уклали контракт на військову службу, направлятимуть до навчальних військових частин сухопутних військ, високомобільних десантних військ, повітряних сил та інших військових частин на посади рядового, сержантського та старшинського складу.